13 вересня 2019 року, місто Київ. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Горенко за участю секретаря судового засідання Батир, прокурора Сімака, підозрюваного Максименка та Йоцек Стеньків, Бабікова, Теслюка, Кабаренського, розглянув, що відкрито судовому засіданні в зараз суду міста Києва клопотання детектива Національного бюро першого відділу детективів другого підрозділу детективів головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Мерко, погоджено з прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральної прокуратури України Сімаком про застосування запобіжного заходу виду тримання під вартою щодо підозрюваного Максименка Андрія Володимировича, 16 листопада 1986 року народження, громадянина України, проживаючи за адресою міста Києва. У кримінальному провадженні внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань під номером 520-19-9-8-714 від 13 серпня 2019 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Враховуючи те, що виготовлення повного тексту ухвали потребує певного часу, слідчий суддя відповідно до судової статті 376 України вважає за необхідне скласти голосити результативну частину ухвали наступної редакції. Керуючи статтями 177, 178, 182, 173, 184, 193, 194, 196, 197, 202, 205, 309 Кримінального офіційного кодексу України, слідчий суддя ухвалив клопотання детектива першого відділу детективів другого підрозділу детективів головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України Мерко, погоджене з прокурором четвертого відділу управління представлення керівництва підтримання державного обвинувачення та представництва в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральної прокуратури України Сімаком про застосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Максименка Андрія Володимировича, 16 листопада 1986 року народження, задовольнити, застосувати щодо підозрюваного Максименка Андрія Володимировича, 16 листопада 1986 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у державній установі Київський слідчий ізолятор на 60 діб, тобто до 10 листопада 2019 року до 12.32 хвилин. Однозначно одночасно визначити Максименку Андрію Володимировичу 16 листопада 1986 року народження запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 1000 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 1 мільйон 921 тисяча гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду.